Квітень минулого року став пекельним для сім'ї Чанцевих. Їхній рідний Соледар знищили росіяни. Дома нема, повертатися нема куди теж. Як і більшість земляків, родина пані Наталії знаходила прихисток у шелтерах різних міст України. Проживали у Львові, нас волонтери поселили у школі. В школі ми прожили 4 місяці, школа закрилася на навчальний сезон. І вже понад півроку жінка, її троє діток та кішка Люша мешкають в селі Ганопіль в Тульчинському районі. Для людей, які через війну втратили домівку, тут відкрили соціальний прихисток. Хостел на даний час може прийняти 28 осіб на даний час. Але якщо ми вивільнимо кімнати і зробимо загальну кухню, то тоді наш хостел зможе прийняти до 40 осіб. Облаштували тут й інклюзивний простір. Проект фінансується ЮЛІД з Європою. Це в рамках проекту «Громади, де дбають про кожного та кожного». В рамках даного проекту ми закупили повністю меблі, які є в даній кімнаті. Це і ліжка, і матраци, і столи, і стільці, і шафи. Також ми закупили холодильники для того, щоб люди могли тут проживати. Для людей з інвалідністю є дві просторі кімнати на 6 ліжкомість. В одній з дня на день заселиться сім'я з дитиною на візочку.